Завтра у Києві стартує фінал 11-го дитячого Євробачення. Нагадаю, торішня перемога Анастасії Петрик принесла право проведення конкурсу Україні. Тож нині на сцені столичного палацу «Україна» тривають останні приготування і генеральні репетиції 12 учасників. Витрати на дитяче Євробачення – 25 мільйонів гривень – повністю покрили з держбюджету. Сценічний антураж з розмахом. Тут 6 сотень освітлювальних приладів, а ще 38 тонн іншого обладнання і декорацій. В цьому році у дитячому Євробаченні замість одного будуть три переможці, як в олімпійській системі. Змінився і формат жеребкування. Діти самі обирали номери виходу на сцену. Україну представлятиме 12-річна Софія Тарасова з піснею «Via One» композитора Михайла Некрасова. Її основними конкурентками стануть мальтійка Гая Каучі з надзвичайно сильним вокалом та росіянка Даяна Кирилова, яка привезла спеціальний корабель на радіоуправлінні.